Дмитрий, добрый день. Расскажите в двух словах, что произошло с самого начала, то есть что там произошло за инцидент, когда он произошел? 28 березня ми планували екологічну акцію «Чисте довкілля» біля заводу управління на 15 годину. Метою акції було, щоб передати народному депутату Халабловацькому запит громадян, щоб він ініціював питання, це на обласному рівні, про відкликання дозволи від 2009 року, який дозволяє робити екологічні викиди з перевищенням норм у сотні разів. Десь біля 14.40 ми підійшли до заводу управління. Там була якась акція від партії регіонів, стояло більше 100 людей там від партії регіонів. Були присутні народні депутати партії регіонів, Литвинів, інші люди з партії регіонів, там багато кого було. Постояли там, потім подзвонив Ігорю і пішли їх зустрічати до букви МЗ. А вас скільки було? Я був, моя дівчина Тетяна і моя двоюрідна сестра. Ну, троє було, да? Троє, так. І позаду ще йшов ще одна людина, але він був десь метрах 30-40. Ну, подошли к ЄМЗЕ там і що? Так, ми попереду йшли, підійшли до букв ЄМЗЕ, зупинився, дивлюсь ззади чи збоку, я дивлюсь, вони ззади відповідали. Двоє чоловіків, десь там 30-40 років. Підійшли, кажуть, треба поговорити. Тетяна каже, я буду знімати на камеру і починаю вмикати камеру. Той починає вихоплювати в неї камеру. А хто починає вихоплювати? В чорних окулярах. В темних очках? Темненькі? Так. Починає вихоплювати в неї камеру, з рук хапає за руки. Я кричу... А чому він почав вихватувати на камеру? Не сподобалося йому. Я кричу, убери руки. Пытаюсь встать между ним и Таней. То есть на первую напали на Таню, я правильно понял? Так. Намагаюсь убрать его руки и встать поміж ним та Тетяною. Він мені б'є в обличчя. А правою, лівою рукою? Правою. Правою рукою, так? Так. Б'є в обличчя, і я відійшов трохи. А що ти? Загубився, так. Прикриваю там обличчя, і в мені ще йде два-три десь, не знаю скільки. Я в показаннях давав, що в мене був він один серед ударів, а Тетяна каже, що вона бачила, як мене бив ще другий, да? Так, другий цей чоловік. Удар був в одиницю щелепу, неможливо ще той удар. Потім піднімає обличчя, коли відійшов, там скільки, я не знаю, менше хвилини. Піднімає обличчя, дивлюсь, фотоапарат розбитий, Тетяна піднімає фотоапарат і починає кричати, що ти зробив з камерою. Він бере її за горло і починає трясти. Це в чорних очках, так? Так, в чорних окулярах. Я його відштовхнув і намагався нанести удар. В цей час вже підбігли свободівці та розійняли нас. А далі що відбувалося? В той час, коли я відштовхнув, Тетяна побігла до гаїчників. Вони стояли поруч, там метрів 20 десь. Підбігла до них, питала, нічого нічого не робите, там бачили, б'ють людину. Вони кажуть, ні, нічого не бачили. Потім вже я підійшов до них, кажу, ви бачили, мене били, ні, нічого не били. А міліція взагалі як оказалась потім на місці? Потім ці двоє пішли вниз до заводу управління, ми пішли за ними. Там вже біля заводу управління були наряди міліції, ми підійшли до них, вони викликали машину і нас забрали. А в міліції, тобто, ви написали заявлення, чи що? Я особисто нічого не писав. Тобто ви не писали заявлення? Я давав показання вже, як постраждали. А вас зареєстрували в міліції, так? Да? Ну так. А потім от, із міліції? В міліції ми десь були години півтори-дві, потім вийшов, викликали швидку. Хто?
родичі викликали швидку. А міліція не предложила визвати скору? Ні. Понятно. Викликали швидку, на швидкої ми приїхали в центральну городську больницю, лікарню не цю, а іншу, другу. Угу. Приїхали туди, там побої як знімали, спитали, де що болить, там зробили рентген, знімали. І який діагноз? Був відкритий перелом носу зі зміщенням, сказали. Як я зрозумів, лікаря там ЦГБ не було і сказали йти сюди. Ми приїхали сюди на таксі, дочекались лікаря, достали, піднялися, мені наклали шов та вирівняли носа. Понятно. А что врачи говорят, прогноз? Сколько еще в больнице? То есть, еще неделю, тут две, то есть сколько? Пока еще лежат. Все, больше после этого никто не опрашивал из милиции, не задавал вопроса? Подзвонили наступного дня, хотели, чтобы я пришел в милицию, я говорю, я лежу в лекарне. Их это очень сильно здивовало. Угу. И все. Все, спасибо.